Росія також готується і до вторгнення Китаю. Не до свого вторгнення в Китай, а до того, що Китай може вторгнутися на територію Росії. Тому, відповідно, військові репетірують, і нещодавно репетірували вони застосування ядерної зброї. Тобто, з однієї сторони, на НАТО вони готові нападати без використання ядерної зброї, а от оборонятися від Китаю вони вже готові з застосуванням ядерної зброї, виходить. Ну і тут від вторгнення, сценарій, які вони пропрацьовували, значить, це від вторгнення на територію Росії до більш конкретних там тригерів, таких як там знищення 20% російських стратегічних підводних човнів з балістичними ракетами і так далі. Значить, матеріали цих навчань, вони показують, що Східний військовий округ Росії відпрацьовував численні сценарії, і зображують вони китайське вторгнення. Навчання дають таке, знаєте, рідкісне уявлення про те, як Росія розглядає свій там ядерний арсенал. І цей арсенал, він, як ви розумієте, є таким наріжним каменем оборони всієї території Росії. Ну, і там же йшлося про те, як, значить, будуть готувати війська, як будуть готувати населення до першого цього ядерного удару в деяких бойових умовах. І цей витік секретних документів показав, що Росія, в принципі, готова використовувати ядерну зброю. І цей поріг, кажуть, виявився набагато нижчим, ніж публічно заявлені Путіним цілі. Наскільки нижчим? Розказую. Дивіться, з 29 секретних файлів, які оприлюднені були, ну, вірніше, виток стався, або ж журналісти Financial Times з ними ознайомилися. Створені вони були в період з 2008 до 2014 року, ці файли. І експерти кажуть, що вони досі актуальні для сучасної російської військової доктрини. Серед документів сценарій військових ігор і презентація для офіцерів військового морського округу. Тож, Росія готова вдарити ядерною зброєю для запобігання поразці російських військ, але опитані аналітики кажуть, що в Україні Росія, ймовірно, має вищий поріг застосування тактичної ядерної зброї, оскільки Київ не має ядерного потенціалу і можливостей для великого вторгнення. От давайте про це і далі також поговоримо. Про знову-таки чергові ядерні прогрози і брязкання зброєю. Військовий експерт Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю вас. Слухайте, з однієї сторони, нібито Росія готується до протистояння з НАТО і відновлює свої військові округи, а з іншої сторони готується до наступу зі сторони Китаю і каже про те, або розглядає сценарії, коли може застосувати ядерну зброю. Мені здається, що якось ми робимо максимально все, щоб відволікти увагу від війни, яка йде між Росією і Україною, ні? Ну, тут треба дивитися трошки по-іншому, в геополітичному контексті. Дивіться, по-перше, Росія розглядає протистояння з Китаєм. Чому з ядерною зброєю? Тому що на сьогоднішній день там конвенціальною зброєю війну вести неможливо. Тому що співвідношення сил і засобів абсолютно дзеркальне, як у нас з Росією. Тут Росія кратно переважає нас в особовому складі і техніці, там кратно переважає Китай. І без застосування зброї масового ураження боротися з Китаєм неможливо. До речі, вони розглядали навіть два варіанти. Перший варіант – це морський бій, де вони втрачають до 20% своїх носіїв балістичних ракет. І тоді відповідний удар у відповідь по Китаю ядерною зброєю. Або сухопутне вторгнення, і теж для того, щоб зупинити китайську армію, ядерний удар по території Китаю у відповідь на вторгнення суходово. Ну, на секунду можна в Китаї приблизно 7,5 мільйонів під ружьом стоїть зараз. А тепер уявіть, які в них мобілізаційні ресурси, які в них сьогодні накопичення на техніки озброєння, враховуючи досвід нашої війни і досвід попередніх війн. От. Я реально був в Китаї, я бачив, що вони зробили з крейсера «Київ»,
Я бачив корабель «Ляолінь», як він зараз виглядає. Так, це диво, що вони з нього зробили. А ми продали їм в якості металолому, металобрухту, цей корабель. І тут головне питання, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що я говорив, ну, у мене є така думка, що перший, хто не дасть розвалитися Російській Федерації, це будуть Сполучені Штати. Вони зроблять все, щоб максимально послабити Росію, змусити йти, піти її на компроміс, але не дати розвалитися Російській Федерації. Чому? Да тому, що Сполученим Штатам потрібен той, хто буде воювати з Китаєм. І це Російська Федерація. До речі, якщо ви уважно читали указ Путіна про відновлення військових округів, то там, крім Ленінградського і Московського округів, відновлено ще й далекосхідний воєнний округ. А це говорить про те, що вони там теж готують систему воєнного управління для протистояння з Китаєм. З одного боку, вони ведуть перемовини, вони зараз хочуть, Силуанов там хоче попросити кредити в юанях у Китаю. А з іншого боку, в Генеральному штабі при закритих дверцятах проводиться командно-штабна воєнна гра, де розігруються варіанти збройного протистояння з Китаєм.